и вы готовы уже самозадержание делать. Вот это вот движение, резко. Если ты будешь нести так, ты пока его перекрутишь. Керівник експедиції Олег Гриндій показує команді, як користуватися льодорубом. Альпіністи використовують його для пересування сніговими схилами та для самострахування. Без цих навичок у горах не обійтися. Перші два дні тренувальних зборів альпіністи відточували майстерні сходження, працювати у зв'язці та допомагати один одному. І лише після цього команда вирушила підкорювати засніжені гори. Менше ніж за 10 годин наші альпіністи пройшли 18 кілометрів і зійшли на Говерлу, Пожежевську та Брескул. Як корабль, що готов міняти оснастку, то вздимати паруса, то плити на веслах. Ми сьогодні утром зібрали рюкзаки і пішли, так сказати, в свій путь. І от ми прийшли. Я рада тільки те, що я не слаба дзвіно, я все-таки йду. Як мені обіцяли, що я провалюсь по саму голову. Голову не було, тільки по пояс. І я не дойду, і в путі пропаду. Поки що я йду. Бо зі мною надійні люди. У день сходження погода була на боці альпіністів. Це в мене другий раз така погода за 10 підйомів. Фактично, видимість мільйон на мільйон, як то кажуть льотчики. Все бачимо, дуже гарно, сніжно. Наступні тренувальні дні для нашої команди виявилися не менш захоплюючими. Альпіністи влаштували лижні заїзди і не лише їх. Крім альпінізму, ми займалися фрірайдом, ми катались говерли, ми катались з гір, таких як Шпиці, Пожежевська. Сходження поєднувати з лижами – досить класна річ. Все пройшло чудово, погода нам дуже сприяє. Зараз ми просто розважаємося, катаємось на кулючках з гори. У Карпатах наші альпіністи пробули 5 днів та вже готові до нових пригод. Команда в нас чудова. Я думаю, це наша подорож і наше сходження сплотить ще крепше. От. А все остальне ми зробимо вже потім. Все тільки починається.